Меморіал, присвячений кіборгу, історику, завідувачу інформаційно-видавничого відділу Національного заповідника «Хортиця» В'ячеславу Зайцеву планують встановити у Запоріжжі. Ідея належить його колегам, співробітникам заповідника. Сьогодні, у день вшанування захисників Донецького аеропорту, оголосили збір коштів для майбутнього меморіалу, до якого можуть долучитися всі охочі. Звісно, що необхідно вшанувати пам'ять В'ячеслава, я думаю, що першим кроком має бути посадити дерево пам'яті, дуб пам'яті В'ячеслава Зайцева в такому знаному і відвідуваному місці на Хортиці. Я думаю, що це буде перший крок, а власне та модель чи той вже символ, який буде поставлений чи на Хортиці, чи в місті, це вже має бути вирішено в процесі, так мовити, обговорення. Нагадаємо, В'ячеслав Зайцев пішов служити добровольцем у березні 2014-го. Обороняв Донецький аеропорт, був учасником боїв у Південному Котлі та Дебальцевому. За бойові заслуги його відзначили державною нагородою – орденом за мужність 3-го ступеня. Тоді, в 2014-му, там, 15-му році, мабуть, найгарячіша точка на мапі України. І попав в Донецький аеропорт. Всі пишались, ну, кого я знаю, що ось ми знали, що є наш запоріжець, який захищає Донецький аеропорт, і дуже хвилювались, коли там був поранений, але ж все одно він повертався, да, і повертався. Коли розпочалася повномасштабна війна, кіборг знову став на захист країни. Загинув під час виконання бойового завдання у Донецькій області 5 жовтня. В'ячеславу Зайцеву було 42 роки, у нього залишилася дружина та маленька донька.